Представники маршрутних перевізників самі вимагають, аби їх перевіряли. І з початку квітня це має робити Укртрансінспекція, але маршрутники не можуть дочекатися уваги від цього відомства. Вони вважають, що об'єктивні перевірки в інтересах і пасажирів, і самих транспортників. Це не дає розслабитись. Ми за те, щоб були перевірки. Правильные, объективные такие. Не так, что там кто-то где-то за угла что-то подсмотрел, снял на камеру там или на телефон и потом это все рекламирует, и такие-сякие, негодяи и так далее. Да, проверьте официально, выйдите, проверьте график движения, остановки по пунктам или не по пунктам остановок, скорость движения проверяйте, оформление документов, выдача билетов тех же и так далее. Прагнуть перевірок і таксисти. За словами голови їхньої профспілки Сергія Ларіонова, зараз легально працює близько 1% машин. Тобто майже весь ринок таксомоторних послуг перебуває у тіні. Через це міський бюджет недоотримує податків. Аби все привести до ладу, потрібна політична воля місцевої влади. Такої думки Сергій Ларіонов. У силовиків законодательно є можливості контролювати. Это у нас первое, это отдел по борьбе с экономическими преступлениями. Вот они первые могут рассматривать вопрос привлечения нелегального перевозчика по 164 статье Админкодекса с конфискацией автомобиля даже. То есть нужно собрать, скоординировать эти действия, то есть собрать общественные организации, представителей, нужно представителей таксистов, представителей диспетчерских служб и посмотреть, что в данный момент есть, какие есть возможности для контроля. У Дніпропетровську завершився процес перейменування. Загалом нові назви отримали більше 300 топонімів міста. Це вулиці, проспекти, парки та райони. І також змінила назву одна із 6 станцій метро. Вона вже не Комунарівська, а Покровська. На цьому декомунізаційна робота міської влади завершується, така вимога законодавства. Що не встигли перейменувати самостійно, робитиме губернатор. Тож слово вже за ним. Бо треба переназвати ще кілька вулиць. Вони потрапили до чорного списку пізніше, тому і не встигли. І також під питанням назва самого Дніпропетровська, але це вже у компетенції парламенту. Зараз цей питання на розгляді Верховної Ради, тобто це вже не повноваження міської ради. От міської ради було предложено залишити названня місту, тобто це вже прийняття рішення, залежить не від нас. Мы не знаем пока.